почуваєте на цьому фестивалі? Прекрасно, як усе. Часто приїжджаєте сюди? Кожний рік. Що чекаєте з фестивалю? Що чекаю? Приведу внука сюди, діти собі приведу сюди. Аби не своїми, аби все добре чувствували. Ми приїхали з будинку культури Салате і Глаш. Привезли колективи такі, як Народний ансамбль Ружа, керівник Сікора Чилла, клуб любителів народної пісні Чологань, керівник я, Ігнац Марія, і інструментальний ансамбль цитаристів, керівник Гербер Анжеліка. Ми вже шостий рік тут, кожний рік виступаємо на цьому фестивалі. Дякую.